ще туди, добре? От там, до тої бути. Я єдине запрошую ту лавку, якщо можна, копніть тут воно це місце. Отут ще фактично одне місце, що хтось займе, а так вже лавка буде. То ми так десь спокоїли. Так, щоб можна було сісти біля мами. Добре, там треба буде дві ямки викопати. Так що підходите туди, до цього. Якщо годину вдати, так? Ну коли підете? Скажіть, коли підете? Та то вже, ви зараз поки закидайте. Ми будемо закидувати з півтора години. Там ми вам лишимо, все нормально. А, да. Я буду тут. Добре. Зараз.